вулиця Поштова практично у центрі міста Іршава, яка потребує ремонту. Та перш ніж асфальтувати дорогу, бригада підрядників облаштовує систему водовідведення. Ну, хороша ідея, звичайно, що хороша. Ну, спочатку так і потрібно робити, а не потім, як заасфальтувати вже потім. Та тут дуже багато води. То не можна обійти. Ніяк не можна. Місто Іршава, прекрасне місто, центр. Але ну, дорога, тут багато дітей проживає, але ну, всі з колясочками, всі молоденькі мами, але ну, дорога, звісно. Облаштування каналізаційної системи – необхідний етап, адже якщо вода не стікатиме, а скупчуватиметься на вулиці, новий шар асфальтобетону служитиме недовго, а гроші будуть викинуті на вітер. Тому й підійшли до капітального ремонту вулиці Поштової комплексно. Вартість проєкту згідно експертизи складає 800 тисяч гривень. Роботи будуть також не тільки охоплювати вулицю Поштову, а також набережну та під'їзна дорога до Козацької церкви. Асфальтуватимуть вулицю після облаштування водовідведення та з дотриманням стандартів щодо усадки ґрунту.